Мої вітання в ефірі «Тема дня». Кількість хворих на COVID-19 в нашій області наближається до позначки у 4 тисячі осіб. На щастя, більше половини з них одужало, і лише летальних випадків маємо 47 станом на сьогоднішній день. Однак на Тернопільщині зріс рівень захворюваності на коронавірус. Власне, про причини сьогодні говоримо разом із нашим гостем. Це Володимир Паничев, епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру. Мої вітання. Доброго дня. Розпочнемо із оцінки ситуації, яку ми маємо станом на сьогодні, дивлячись на попередні дні і взагалі останній тиждень. Тобто практично кожного дня ми фіксуємо то 90, то 80, не менше, нових випадків по всій області. Як ви, як епідеміолог, оцінюєте? На жаль, дійсно, останніми днями ситуація погіршується. Це засвідчують ті показники, які ви назвали. І, як правило, у нас після вихідних днів є деякий спад в понеділок, але, на жаль, ми ні в понеділок, ні вівторок ситуації зниження кількості хворих практично не зафіксували. І четвертий день поспіль захворюваність коливається в межах 85-92 випадків. Це найвищі рівні, які зареєстровані за період спостереження за ковідом в нашій області, так. В чому причини? Ну, зрозуміло, що має місце активізація епідеміологічного процесу. Хто є учасниками епідпроцесу? Люди. Чому процес активізувався? Та тому, що, на жаль, активізувалася доволі поведінка людей, і це, мабуть, все-таки тут є такі сезонні особливості. Настав період, коли люди виростили врожай, багато хто хоче продати, багато хто хоче щось придбати, інтенсивність відвідування, зокрема, ринків і інших торгових закладів збільшилася. Підходить період підготовки до навчального періоду, багато батьків хочуть своїх дітей одягнути в зути, і ми кожного ранку можемо спостерігати, скільки у нас гостей із прилеглих територій, і взагалі з області в Тернополі знаходиться. Це період сезонних міграцій, коли багато людей повертаються з відпусток і тому подібне. І оці соціальні контакти, на жаль, і сприяють тому, що епідпроцес реалізується з більшою інтенсивністю. Під час наради з Офісом Президента прем'єр Денис Шмигаль сказав, що на заході України одна з основних причин поширення вірусу – це весілля і релігійні обряди. Чи ви є прихильником такого пояснення росту захворюваності, зокрема, на Тернопільщині? Я б не акцентував увагу на окремих, скажімо, там заходах релігійного характеру чи розважального. Я рахую, що і там це ось те, про що ми говорили, це ступінь і рівень соціальних контактів. На жаль, вони мають, от ця інтенсифікація соціальних контактів має і такі прояви, як ви сказали, бажання десь поспілкуватися, повеселитися, бажання задовольнити свої релігійні потреби. Тут теж присутні фактори ризику. Під час брифінгу 17 серпня міністр охорони здоров'я Степанов назвав ще одну, точніше, кілька важливих цифр. Я пропоную зараз його послухати, і тоді ми прокоментуємо. Якщо на середину травня, тобто це був тиждень з 18 по 24 травня, кількість госпіталізованих осіб з COVID-19 на країні складала 742 особи за тиждень. 742. То за минулий тиждень кількість госпіталізованих осіб складає 1991 особа. Майже 2000. Ви бачите, що майже в три рази збільшилась кількість людей, які госпіталізуються. Я хочу нагадати, що госпіталізуються саме люди, які мають важкий перебіг хвороби або середньої важкості. Люди, які потребують кисневої терапії. Люди, які дуже часто потребують реанімаційних якихось дій від наших лікарів, які надають медичну допомогу. Звичайно, ми набагато
сильніше готова наша медична система. В нас з досвідом вже наші лікарі, які надають медичну допомогу. Ми і далі, за це їм велика подяка, і надалі ми будемо всім без виключення, всім людям, які цього потребують, це наш обов'язок, надавати високоякісну, висококваліфіковану медичну допомогу. Але я ще раз закликаю вас, шановні українці, прошу вас дотримуватися всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Тим паче, що вони не є важкими. Ковід нікуди не подівся. Ви бачите, що він знаходиться в нас в країні, що він набирає обертів. Власне, ми почули думку міністра про те, що у нас набирає обертів поширення вірусу. Зокрема, по Україні ми бачимо також тенденцію рекордної кількості хворих, то 1600, то 1800, якщо я не помиляюся, минулі дні. Про госпіталізацію, тобто втричі, майже втричі більша госпіталізація зараз, ніж була в пікові дні травня. Я зрозумів суть вашого питання. В цьому, вибачте, немає нічого дивного. Загально відомо, що 80% від хворих це будуть легкі стерті безсимптомні, тільки 15% будуть потребувати медичної допомоги, а 5% це ті, кому має надаватися саме допомога в медичних закладах, шпиталях. Якщо ми порахуємо відсотки, це буде те ж саме в відсотках. Більша кількість хворих, більша необхідність госпіталізації, тому що відсоток 5% буде сталим, але кількість людей в цих 5% відповідно від більшої основної маси буде більшою. Тому чи можна казати, що це вже друга хвиля і що вірус мутує настільки, що він є складнішим в перебігу? Дивіться, ми, здається, вже говорили з приводу мутації і тому подібне. Я би був дуже обережний, тому що розмови про мутацію, про нові штами – це взагалі-то вотчина серйозних науковців. Те, що цього не можна виключати – це так. На рахунок другої хвилі чи іншої хвилі, мабуть, теж це ще не так, тому що друга хвиля – це буде осінньо-зимова хвиля. Зараз ми ще знаходимося в тій хвилі, яка триває протягом весни-літа. Те, що протягом цієї хвилі, до речі, на прикладі Тернопільської області, міста Тернополя, ми говорили, що епідпроцес має циклічний характер, що в області, зокрема, були чіткі прояви і з тенденцією до семиденного циклу. Зараз ми це бачимо в масштабах України, що так, теж є циклічність певна. І циклічність присутня при багатьох інфекційних захворюваннях, і ковід теж не є винятком. Про спалахи, які в нас зараз є діючими, розкажіть більш детально. Один із них, зокрема, в Петриківському геріатричному центрі. Яка там ситуація? Ну, там постраждала частина людей, які перебувають на утриманні в пансіонаті. Постраждало 18 чоловік з числа персоналу. І з цих 18 троє медичні працівники. Ну, я скажу таким чином, що це якби цілком зрозуміло. Це люди, які багато з них протягом доби знаходяться більшу частину свого часу в закритому приміщенні. Те, що може відбутися занесення вірусу в такий колектив, в тому числі людиною з легкою, безсимптомною або взагалі стертою формою, це теж цілком якби зрозуміло природне. Але треба віддати належне керівництву закладу і всім причетним до ліквідації, локалізації цього вогнища, що вже протягом останніх 5 днів там кількість постраждалих не збільшується.
Чи встановлено, хто був першим пацієнтом, який приніс цю інфекцію? Ну, пацієнт перший, якщо він з встановленим діагнозом, то так. Але я веду мову про те, що враховуючи цю частку величезну, 80% людей, які не звертаються за медичною допомогою, я хочу сказати, що це зробити доволі тяжко. Так само, як і при грипі. І зрештою, обстеження лабораторне і виявлення людей з певними показниками імуноглобулінів чи за результатами ПЛР, воно дозволяє станом на конкретний день чи не конкретний момент виявити і ізолювати всіх підозрілих в якості джерела чи в якості хворих. Тобто там вже при цьому спалаху така мета не переслідується. А які є ще ознаки наразі неблагополучності ситуації із ковід в нашій області? Окрім тих, що ми сказали, це динаміка до зростання захворюваності, це кількість спалахів, це кількість постраждалих в спалахах. На жаль, ще одним із критеріїв є збільшення числа летальних випадків. На щастя, в останні дні ми не реєструємо, ми зупинилися на цифрі 47, але практично за два попередніх тижні, навіть менше, ми зареєстрували додатково майже 10 випадків смертей. Це теж є ознакою погіршення ситуації. З чим це може бути пов'язано? Ну, це, вибачте, я повторюся, це банально. Чим більше хворих, тим більше, на жаль, буде померлих. Тому що відсоток летальності, він теж більш-менш стабільний і визначений для багатьох територій і для багатьох країн. Він коливається в різних країнах від 2-2,5, навіть до 5-7, в окремих країнах ніби був і більше, до 7%. В Україні цей відсоток тримається зараз на рівні 2,5. 2,4. В нашій області цей відсоток коливається на рівні 1,2, 1,3, 1,4% від числа хворих. Я хочу, щоб ми розуміли, що летальність – це число померлих до числа захворілих у відсотках. І зрозуміло, що чим буде більше хворих, на жаль, будуть більші ризики отримати ще додатково енну кількість смертей. Стосовно летальних випадків, зафіксований в нашій області перший летальний випадок у молодого чоловіка без патологічних якихось таких ознак, які могли б до цього призвести. Розкажіть, будь ласка, трошки про це. Так, на превеликий жаль, ми говорили раніше, що є вікова група ризику, є медична група ризику, і дуже часто вікові і медичні групи, вони поєднуються, і чим старша людина, тим більше в неї проблем хронічного характеру. І якраз і левову частку в структурі померлих у нас складали люди старшого віку, у нас не було смертей у віці молодше навіть 40 років. Зараз ми отримали смерть у віці 36 років. У людини, у якої, за нашою інформацією, іншої патології не було. Я знов-таки скажу відому річ, що, на жаль, для ковіду, так як і для пандемічного грипу, характерне таке явище, як цитокіновий шторм, або цитокіновий шок, по-різному називають. Роз'ясніть це так, щоб було зрозуміло. Ну, для глядачів я роз'ясню таким чином. Цитокіни – це речовини, хімічні речовини в організмі, які продукуються у відповідь на зустріч з патогенним агентом і які стимулюють імунну систему для відповіді вже на рівні антитіл у цьому патогену, з яким ми зустрілися. Якщо говорити доступною мовою, то це якби перевищення потрібного рівня захисту. Тобто
І це було раніше при грипі характерно для молодих, активних, здорових чоловіків, коли їхній організм реагував з метою захисту явно і з перевищенням. Тому це явище так і називається цитокіновий шторм, коли кількість цитокінів, на жаль, патогенезі сприяла тому, що ситуація тільки погіршувалася. І не виключено, що тут, можливо, була подібна ситуація. Саме ця ситуація. Про молодь, яка хворіє коронавірусом. Раніше вважалося, що молодь так умовно в безпеці, оскільки в групі ризику старші люди. Водночас ситуація показує, статистика показує, що хворіє як молоді люди, так і старші люди приблизно в однаковій кількості. Ну, не зовсім в однаковій, але те, що відсоток дітей та осіб до 30 років в структурі захворюваності, він збільшується. Так. Ну, це знов якби природньо, тому що якщо ми не застосовуємо специфічних засобів захисту, я маю на увазі вакцин, або в нас немає неспецифічних засобів профілактики, то природно, що всі в зоні ризику захворіти. Те, що ми по-різному будемо реагувати на зустріч з патогеном. Те, що, очевидно, у молодих людей загроза тяжкого перебігу є набагато меншою. Те, що, очевидно, загроза летального закінчення теж набагато меншого, буде меншою. Це так. Але, в принципі, ступінь ризику стосовно захворювання, мабуть, все-таки вона десь вирівнюється. Хоча, звичайно, молоді, здорові люди, вони можуть використати потенціал неспецифічного імунітету для більш ефективного захисту при зустрічі з вірусом. У людей старшого віку там проблеми як і з напрацюванням специфічного імунітету, так і взагалі і проблеми з неспецифічним імунітетом. Тому ступені ризику тяжкості перебігу і летального завершення тут буде різні. Тернопіль опинявся в червоній зоні, зараз ми знаходимося у жовтій карантинній зоні. На вашу думку, враховуючи ситуацію, які мають бути обмеження і максимальні способи індивідуального захисту для людей, аби більш-менш контролювати ситуацію? Дивіться, всі вимоги періоду адаптивного карантину щодо жовтої зони, вони виписані в постанові Кабінету міністрів, особливо в останній, яка вступила в силу із понеділка 17 числа, це постанова 712 від 12 серпня поточного року. Там є така особливість, що заходи в жовтій зоні, вони посилюються на відміну від тих заходів, які були раніше прописані для жовтої зони. І, зокрема, там є жорсткі вимоги щодо кількості пасажирів при пасажирських перевезеннях. Тобто там тепер уже, якщо раніше було, що в маршрутці може бути кількість пасажирів відповідною до кількості посадкових місць, то тепер кількість пасажирів має бути не більшою за 50% від кількості посадкових місць. Є вимоги до того, як люди мають розсідатися. Тобто перед вами, після вас має бути вільне місце і тому подібне. Є більш жорсткі вимоги щодо дотримання площі на одного відвідувача в закладах різного призначення. Є жорсткі, більш жорсткіші обмеження стосовно кількості осіб, які одночасно можуть перебувати в певних закладах. А такі засоби індивідуального рівня, як захист органів дихання, скажімо, носіння респіратору, дотримання соціальної дистанції, то вони лишаються такими, які були. Чи не потрібно їх зробити жорсткішими обмеженнями, маю на увазі?
Ви знаєте, я би ліпше говорив про необхідність дотримання тих вимог, які вже є на сьогодні. Очевидно, що просто посиленням і введенням все більш жорстких і жорстких заходів ми проблему не розв'яжемо. Справа в тому, що допоки ми не забезпечимо абсолютно повне виконання рекомендацій адаптивного карантину по тих питаннях, по яких ми говорили, мабуть, не варто поки що говорити про посилення заходів. На останньому засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки начальник управління охорони здоров'я Василь Денчак сказав, що лікарні швидкої допомоги будуть повністю перепрофільовувати у заклад, який надаватиме допомогу хворим на коронавірус, додатково розгортатимуть ліжка в госпіталі, хоча наразі їх 120, але видно замало. Тобто, чи це є очікування великої загрози, яка може бути восени, тобто підготовка заздалегідь? Ну, це абсолютно правильний крок. Це напрацьовано на рівні планів міських. Дійсно, лікарня, про яку ви сказали, визначена опорною. Вона визначена шпиталем. І є різні етапи використання цієї бази. Спочатку йшлося про використання тільки можливостей інфекційного відділу. Зараз задіяна частина головного корпусу. І взагалі ця лікарня у зв'язку з очікуванням більшої кількості хворих має перейти відповідно до міських планів повністю на надання допомоги хворим з ковідом. Чи можна вважати, що це є переглянути просто очікування другої хвилі, бо раніше, в принципі, і не збиралися збільшувати кількості ліжкомість по цій ситуації, яка була, для прикладу, в липні чи червні? Я з вами не погоджуся. Такі плани стосовно поетапного використання ліжкового фонду, ліжкових можливостей лікарень, вони були напрацьовані ще на самих початках, як тільки місто Тернопіль почало працювати з цією проблемою. Просто до цього не було необхідності. Якщо такі тенденції, які зараз є, збережуть, які ми маємо ризики найближчі кілька тижнів або місяць? Зараз тяжко сказати, чи збережеться така напружена ситуація, чи знову ми будемо мати справу із проявами циклічності і захворювання. Якщо не піде до зниження захворюваність, то хоча б відбудеться стабілізація на певних цифрах. Зараз поки що рано говорити. Єдине, про що я вже сказав, що семиденний цикл у нас вже порушений. Ми вже не отримали зниження різкого після різкого підйому, скажімо, до 92 випадків, які мали місце в суботу і 91 в неділю. Ми би мали в понеділок отримати різкий спад. На жаль, ми цього поки що не отримали. Будемо спостерігати. В усякому разі, я мушу запевнити, що як за захворюваністю, так і за використанням ліжкового фонду все-таки ведеться жорсткий контроль. Ситуація постійно моніториться. Такого, щоб щось було несподіванкою, для нас такого не буде. Але ми мусимо розуміти, що багато що залежить не тільки від лікарів, не тільки від влади, а багато що залежить від рівня соціального сприйняття цієї свідомості небезпеки і свідомості людей. Треба зрозуміти, що ми живемо з ковідом. І ми поки що змушені будемо пристосовуватися, не він до нас, ми маємо пристосуватися, жити в умовах епідемії ковіду. До речі, є частина зараз суспільства з думкою, які не визнають, скажімо так, коронавірус, не вірять в нього, або вважають, що варто його ігнорувати. Як можна, яким чином варто донести людям про реальну загрозу ситуації? Ну, це єдиний вихід, це тільки промоція, санітарно-освітня робота, це інформування людей. Люди мають розуміти, що це не чиясь придумка. До речі, ось таке нерозуміння ситуації, така бравада, вони дуже швидко проходять, якщо, не дай Боже, в сім'ї виникає проблема.
І тоді розпочинається гвалт, чому не попереджали, чому не говорили, а чи як тяжко додзвонитися десь. Ну, треба розуміти, що ми дійсно живемо в умовах епідемії. Думаю, варто лише прийти до лабораторного центру, подивитися, скільки там досліджень робиться, і про те, що дослідження реальні, а не міфічні. Ну, ви знаєте, я колись говорив, що, мабуть, варто зазняти якийсь відеоролик в шпиталях, де надається допомога таким хворим, і показувати, щоб люди розуміли цю біду. До речі, головний лікар лікарні швидкої допомоги казав, що лікування в середньому близько місяця триває, тобто тих людей, які потрапляють вже на лікування в лікарні. Ну, у нас до 80 людей знаходяться на кисневій терапії щодоби. Це люди із тяжким клінічним станом. І цим не можна нехтувати. Ще питання стосовно повторного інфікування. Є зараз непідтверджена інформація стосовно того, що в нас в області є люди, які вдруге, а то й втретє заражалися COVID-19. Чи ця інформація? Я не маю такої інформації. Те, що я чую на просто якісь там розмови. Я, як фахівець, глибоко сумніваюся в такій ситуації. Якби було так, то, вибачте, в світі би ніхто не вів мову про необхідність створення вакцини. Ну, природньо, навіщо тоді вакцина, якщо навіть при природньо набутому імунітеті після захворювання можна захворіти ще другий і третій раз? Я думаю, це просто необ'єктивно, це неперевірена інформація і прикро, що хтось її поширює. Маємо вже завершувати наш ефір. Останнє питання стосовно того, яка є нова інформація про поширення вірусу. Для прикладу, нещодавно почали говорити про те, що в аерозолях є часточки вірусу і, можливо, краще провітрювання допоможе зменшити ризик інфікування. Я вам дуже дякую за запитання. Я вже декілька разів в цій студії говорив, що переважаючим шляхом передачі ковіду є повітряно-краплинний. Це означає, що в повітрі зависають краплинки слизу. Це і є аерозоль. Просто він має градації в залежності від розмірів частинок. Це краплинки слизу та слини, на яких знаходяться не тільки вірусу SARS-CoV-2, а взагалі всі мікроби, які ми викидаємо під час дихання, кашлю, розмови. Природно, що інша людина вже цей аерозоль, який зависає в повітрі, вдихає. Тому дійсно провітрювання є механічним способом дезінфекції і є доволі ефективним, особливо там, де скупчується багато людей. Дуже вам дякую за цю розмову. Нагадаю, у нас в гостях був Володимир Паничев, епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення. До побачення.